Покажіть документи, що ви його затримали. Ну, то оце правильно затримання? Ну, оце правильно затримання? Браслети подайте. Може, ще запакувати для вас. Ні, ну ви викладь руки, це теж не затримується. Це на весь інтернет тепер. Звісно, неправильно. Ну, та руки вивертати, це затримання, глуп пересіте. А поліція сама просто не може, да, справитися? Я в шоці. Це ж таке діло. Понабирайте цих брещів, блядь. Диви, диви. Ну, вивертання руку, це затримання, колеги. Диви. Це пісєць. Клас. Ох, що буду сердитися. А можна, будь ласка, показати, що людина дійсно в розшуку? Так. Тобі не відмовляється поїхати до сюди. Я вважаю, що добровіль расистів назавжди. Та пустіть, хай може глотку перегризе. Ні, ну ви, ну давайте суди логічно, ми всі люди. Якщо людина сяде, приїде, скаже, ні, давайте я своєї машини піду. Ніхто не зачитає. А ті сидять, наблюдають, блядь. То повістки повидавати, що ви ж маєте право видавати повістки. Все нормально, ми вже перевірили. Один вже пройшов комісію, другий пройшов комісію, ждуть дзвонка, що толку видавати. Вони ще питають. Диви, диви, блядь. Не дави мені на шию, кажу. Ти ще шию зламаєш, баран, блін. Все, може, я гарний. Я гарний. Це так, мені без кропи Ага, бо боїться, що в машині задуша, блядь.